Це невеличке відео я присвячую гумбовцям, а точніше начинкам для них. В окремому відео, посилання на нього зараз на екрані, я показувала, як готувати самі гумбовці. А тут і зараз покажу види начинок, які готують на Закарпатті. І ще одну, котру я не зустрічала, але вирішила спробувати і не прогадала, тому що вона найбільше сподобалася моїм дітям. Класичні гумбовці начиняють сливовим леквером. Хто не знає, це густе сливове варення за консистенцією більш схоже на повидло. Дуже часто леквер готують в духовці, в класичному варіанті без додавання цукру. Але сучасні газдині за відсутності леквера заміняють його густим повидлом з ягід та фруктів. Я готувала гумбовці зі сливовим джемом середньої густини. Дуже смачно, коли повидло не дуже солодке і має кислинку. Друга начинка – це фрукти з консервованих компотів, заморожені свіжими або, як в мене, ягоди інжиру, взяті з інжирового варення. До речі, варення дуже смачне і незвичне. Мене ним пригостили, але я також маю на ділянці фігове дерево, тому планую в сезон спробувати приготувати варення з його плодів. А ти що, ще не підписався на Кукіш? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво. Обіцяю! Третій варіант – це начинка з сиру. Сир заздалегідь перетертий з цукром. Можна додати трохи ванільного цукру. Це додасть особливу смакову нотку. Ця начинка теж досить популярна на Закарпатті. Але є також гумбовці, котрі не начиняють, а готують тісто з додаванням сиру. І цей рецепт я приготую найближчим часом. Якщо зараз на екрані ви бачите посилання, переходьте та готуйте цю страву разом зі мною. І четвертий варіант, як я думаю, готую тільки я. Звісно, жарт, але таку імпровізацію я ще не куштувала і навіть не бачила. Гумбовці з горіховою чи горіхово-шоколадною пастою. Вона дуже класно смакує з паровим тістом. І такої начинки треба зовсім трохи. Обирайте начинку чи імпровізуйте, як я. Але обов'язково полийте готові гумбовці розтопленим вершковим маслом і присипте горіхово-цукровою крихтою або сумішу вершкового масла, цукру та панірувальних сухарів. На цьому в мене все. Сподіваюся, вам сподобається ця закарпатська страва. До зустрічі у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Кукіш.